Я намагаюся не думати ні про що погане, не допускати ніяких поганих думок. Перші метри дають найважче, тому що на наше тіло діє виштовхувальна сила води, і нам потрібно цю силу подолати. І для цього нам потрібно докладати більше зусиль. Потім десь на 20 метрах, десь раніше, я входжу в зону нейтральної плавучості, там, де моє тіло не виштовхує вода і ще не затягує. Після цього я роблю ще кілька рухів і можу починати просто падати, тому що моє тіло просто затягує на глибину.